Сезон ще не настав, а рання полуниця вже користується попитом. А от фрукти тепер львів'яни купують менше. Відтак продавці змушені знижувати ціни на цитрусові груші, яблука, банани та імпортний виноград. У середньому вартість природних вітамінів впала на 20%. Червоненькі та солоденькі вже активно скуповують. Львів'яни перейшли на літні вітаміни. На ринках можна побачити чимало полуниці та навіть черешні. Ірина вже тричі встигла поласувати ягодою. Каже, вона вже доволі смачна та запашна, і ціна не така вже й кусюча. По цінах, ну, полуниця впала вже в ціні, була дорожча 3 дні назад, а от черешню беру перший раз, так що не знаю, попробую. Продавці ж божаться, їхні ягоди не лише смачні та дешеві, але й безпечні, адже, як ті запевняють, жодних хімікатів не містять, а вирощені під травневим сонечком. Втім, зазначають, через ранню полуницю здешевіли фрукти. Клубніка від 20 коштує до 30, залежно від сорту, а яблука теж. 17, 18, 11, але були і поза 20 навіть ціна була. Ну, на даний час вже нема такого. Є й ті, хто на черешеньках підзаробляє, бо ж ці кістляві можуть коштувати і по 25 гривень за кілограм. Та не у всіх торговців настільки приємні ціни. Полуницю продаю по 28 гривень, черешню по 50 гривень, яблука по 15, по 13 гривень. Пішла ціна трошки падати, бо пішла полуниця, черешня. Вже яблуки менше перестали брати. Економісти ж запевняють, ця весна в Україні була доволі теплою. Відтак ягоди швидко доспіли, конкуренція між продавцями висока, а ціни відповідно низькі. Якщо порівняти, наприклад, ціни з минулим роком, то в принципі ми можемо спостерігати десь 1,5-2 рази дешевшу ціну. В першу чергу якраз за рахунок такої пропозиції в результаті гарного врожаю. Втім, переконують, вартість ранніх плодів доволі нестабільна. Дешевими ягоди довго не будуть. Що, наприклад, говорити про кісточкові фрукти, то в Європі все ж таки з цим стався не такий врожай, який вони сподівалися. І очевидно, що Україна буде складати левову долю тих країн, які будуть постачати ці фрукти туди, в Європу. Якщо ми будемо частину наших фруктів експортувати, то очевидно, що тут на ринку буде залишатися їх менше. На банани та цитрусові ціни залишилися майже незмінними. Вони у середньому коштують 30 гривень за кілограм. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин, Григорій Сюськін. Правда тут.